Ми будемо продовжувати сьогодні розмовляти з вами про технічний аналіз. І сьогодні вже 22-й урок, частина 3, в якій ми поговоримо про торгові та інвестиційні стратегії. А саме ми дізнаємося, що це таке торгова стратегія, що таке управління портфелем, управління ризиками. Також дізнаємося, які є торгові стратегії, який є трейдинг, на якому ви можете почати заробляти. Тому влаштовуйтесь вигідніше, дивіться відео до кінця, не забудьте підписатися на мій канал, також поставити палець догори і написати коментарі. А ми будемо починати. А почнемо ми розмовляти сьогодні про торгову стратегію, що вона себе уявляє і для чого вона потрібна. Дивіться, торгова стратегія – це просто план, якого ви будете дотримуватись при здійсненні угод. Не існує, звичайно, єдиного правильного підходу до торгівлі, тому кожна стратегія багато в чому буде залежати від профілю та вподобань трейдера, то є вас. Незалежно від вашого підходу до торгівлі, то розробка плану має дуже вирішальне значення. Він визначає чіткі цілі і може не дати вам збитися з курсу просто-напросто через якісь емоції, які часто трапляються в трейдингу. Як правило, вам потрібно вирішити, яким активом ви будете торгувати, як ви збираєтесь торгувати і в яких точках ви будете входити та виходити з угоди. В наступних розділах ми з вами розглянемо декілька прикладів популярних торгових стратегій. Не перемикайтеся. А зараз ми з вами поговоримо про що таке управління портфелем. Управління портфелем відноситься до створення та управління колекцією інвестицій, і сам портфель являє собою групу активів. Він може містити що завгодно. В вашому портфелі можуть бути якісь акції, може бути нерухомість, може бути фіатна валютна, там долари, євро, рублі, золото, будь-що, це воно може знаходитися в вашому гаманці. Але якщо ви торгуєте виключно криптовалютою, то, звичайно, стратегія буде складатися з деякої комбінації біткоїна та інших цифрових монет та токенів. Ваш перший крок буде це розглянути ваші очікування від портфелю. Що ви шукаєте? І ваш кошик інвестицій, який залишиться відносно захищений від волатильності або більш щось ризиковане, що може принести більш високу прибутковість в короткостроковій перспективі. Дуже корисно подумати про те, як ви хочете керувати своїм портфелем. Деякі інвестори можуть надати перевагу пасивній стратегії, коли ви залишаєте свої інвестиції у спокої до того часу, як налаштуєте їх. Інші можуть використовувати активний підхід, при якому вони постійно будуть купувати і продавати активи для отримання прибутку. Спочатку, як я вже говорив раніше, маєте визначитись, який ви трейдер чи який ви інвестор і що ви хочете отримати від свого гаманця. Що таке управління ризиками? Про це ми вже з вами розмовляли, але можемо розібрати і ще раз. Управління ризиками життєво важливо для успіху в торгівлі, і це починається з визначення типів ризиків, з якими ви можете зіткнутися. Типи ризиків, які існують, розберемо з вами декілька. Це ринковий ризик, це коли потенційні збитки, які ви можете понести в разі знецінення активу. Як, наприклад, було з Луною, коли ціна була навіть там $100-200, не пам'ятаю скільки точно. І роками вона росла. І в один прекрасний момент ціна просто скотилася, соскамилась монета до нуля, там 0,00, там 2, 0,2, 0,3 центи стало щось таке. І зараз ця монета продовжує бути ще на ринку, але ті, хто вкладали, заходили по ціні там $100, а зараз вона стоїть 0,4, то втратили дуже багато, і деякі люди втратили просто-напросто всі свої кошти. Ризик другий, який є, це ризик ліквідності, потенційні збитки, що виникають через неліквідні ринки, де ви не можете знайти легко покупців для своїх активів. Тобто, якщо наприклад, у вас є монета, яку ви хочете продати, так, ви купляли там, неважливо, за $1 купляли, ви хочете її продати за $2, то за $2 вас ніхто не купить, тому що немає бажаючих. Але є бажаючі, наприклад, купити за 50 центів.
і тоді ви втратите половину того, що ви вкладали. Третій ризик, який ми розглянемо, це операційний ризик. Це коли потенційні збитки, що виникають в результаті збоїв в роботі. І це може бути зв'язано з людською помилкою або відмовою апаратного програмного забезпечення, або умисним шахрайством з боку співробітництва. Такі випадки були трохи в іншу сторону працювали, коли якийсь працівник якоїсь з бірж помилково нарахував комусь дуже багато там чи біткоїнів, чи фіата доларів. Ну і звичайно, ці долари чи біткоїни забрали в цієї людини, тому що це було по помилки. Але хтось може попасти на дуже великі гроші із-за своєї помилки. Системний ризик – це коли потенційні збитки викликані невдачею учасників галузі, в якій ви працюєте, що впливає на всі бізнеси в якомусь секторі. Як і в 2008 роках, крах Lehman Brothers мав каскадний ефект на світовій фінансовій системі. Як ви бачите, ідентифікація ризиків починається з активів у вашому портфелі. Але вона повинна враховувати як внутрішні, так і зовнішні фактори, щоб бути ефективною. Далі ви захочете оцінити ці ризики, і як часто ви зможете з ними зіткнутися і наскільки вони серйозні. Зваживши ризики і з'ясувавши їх можливий вплив на ваш портфель, ви можете ранжувати їх і розробити відповідні стратегії та заходи у відповідь. Системний ризик, наприклад, можна зменшити за допомогою диверсифікації в різні інвестиції. А ринковий ризик можна зменшити за допомогою стоп-лосів. Як я вже говорив раніше, стоп-лоси – це наші друзі. Якщо ви торгуєте на фьючерсах, то обов'язково перед тим, як ви заходите в угоду, вам потрібно визначити, де ваш буде take profit, де ваш буде стоп-лос. І все поставити ще до заходу в угоду. Тобто виставили ціну угоди, в яку ви хочете зайти, там шорт чи лонг, зразу виставили стоп-лос, зразу виставили take profit. І просто залишили цю угоду. Тобто це автоматично вибір. Або ви заробите на цьому, або ви втратите, вийдете по стоп-лосу в якийсь там мінімальний мінус. А зараз ми з вами розберемо, що таке денна торгівля. Дивіться, денна торгівля включає в себе вхід і вихід з позиції в один той самий день. Термін походить ще від застарілих ринків, маючи на увазі той факт, що вони відкриті тільки протягом певного періоду часу, протягом дня. Поза цих періодів денні трейдери не повинні утримувати відкриті позиції. Денна торгівля ще походить, скажімо так, із валютних ринків, акцій, там, метали і так далі, коли все працює тільки в день. Так? Допустимо, в Америці там стартує 8 години ранку, тобто в нас на даний момент буде ніч, коли в Америці ранок. Тобто американці торгують цей момент, а всі остальні відпочивають. Залежить все від того, до якої ви країни, континенту належите. По суті, так взяти, то ринок працює 24/7. Але як взяти ринок фіатний, Форекс і так далі, то в кожній країні він працює по-своєму. Але якщо взяти криптовалютний ринок, то цей ринок працює 24/7. І не залежить від часу відкриття або закриття, ви можете торгувати цілодобово кожного дня року. Тим не менше, денна торгівля в контексті криптовалют, як правило, стосується стилю торгівлі, коли трейдер входить і виходить в позиції протягом 24 годин. Також в денній торгівлі ви часто будете покладатися на технічний аналіз, щоб визначити, якими активами торгувати, оскільки прибуток за такий короткий період може бути мінімальним, і ви можете торгувати широким спектром активів, щоб спробувати максимізувати свій прибуток. Тим не менш, деякі можуть торгувати роками тільки виключно однією та ж самою парою. Ще хочу сказати таке, що дивіться, ви можете заходити в угоди, наприклад, у вас є $100. Ви заходите в 10 угод, наприклад, на $10, так? І ставите якийсь стоп-лосс, втрата 1% від вашого портфеля. Тобто ставите стоп-лосс на $1, то що можете втратити, і take profit ставите на, наприклад, $5, 1 до 5. Мінімум ставити потрібно 1 до 3.
І може бути так, що ви втратите навіть 7 позицій. 7 позицій ви можете втратити, вийти по стоп-лосу, тобто ви втратите $7. Але 3 позиції можете взяти, наприклад, по $5. Тобто і 3 позиції ви заробите $15 і втратите $7. Тобто ви будете в плюсі на $8. Для чого потрібно розподіляти свій гаманець, свій торговий гаманець, для того, щоб не втратити свої кошти. Бо якщо ви зайдете, наприклад, на $100 в одну якусь конкретну валюту, одну якусь пару, то ви можете втратити. Особливо ви втратите, коли не поставите стоп-лосс. Це приклади з власного досвіду, і так багато хто робив, і так багато хто втрачав, я також втрачав, і для того я це все зараз розповідаю вам. А якщо ви хочете почати торгувати криптовалютою, купуйте біткоін на біржах, таких, що я торгую. Посилання на дані біржі ви знайдете в мене нижче в коментарі закріпленому або в описі під відео. Приєднуйтесь і будемо торгувати разом. До речі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, пропоную це зробити. Підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок для того, щоб бути в курсі, коли вийдуть нові відео. На моєму каналі, як ви бачите, є дуже багато цікавої інформації. Є списки відтворення, в яких ви можете знайти по темам якісь для себе відео. Наприклад, в технічному аналізі ми будемо вивчати тільки технічний аналіз, торгівлю, основи це логічно. А є такі теми, що таке інвестування, фінансові ринки, відповідальна торговля, все, що відноситься до технічного аналізу, ви можете тут знайти. Також є шорти, в яких я розповідаю якісь інтересні теми, в яких можна заробити, не інвестувавши нічого, тільки свій час. Підписуйтесь, буду радий новим глядачам. А зараз ми з вами поговоримо про свінг-трейдер. Що це таке? У свінг-трейдингу ви ще намагаєтесь отримати прибуток від ринкових трендів. Але часовий горизонт буде довший і позиція зазвичай утримується від пари днів до декількох місяців. Часто також вашою метою буде виявити актив, який виглядає недооцінений і, ймовірно, буде зростати в ціні. Ви вкупили цей актив, а потім його просто-напросто продали, коли ціна зросте, щоб отримати прибуток. Скажімо так, так звана спекуляція. Або ви можете спробувати знайти переоцінені активи, які, ймовірно, впадуть в ціні. Потім ви можете продати деякі з них за високою ціною і, сподіваючись, викупити їх назад за нижчою ціною. Приклад полягає в тому, що якщо торгувати, наприклад, на споті, ви знайшли якийсь проект, який новий, от ви собі думаєте, може прочитали, хтось підсказав, але не потрібно цьому вірити, скажімо так. Але якщо вам інтуїція своя підсказала, що даний проект вистрелить, тоді ви можете інвестувати і чекати, наприклад, там якийсь определений період часу для того, щоб просто-напросто забрати якийсь хороший профіт на цій монеті чи активу, без різниці. Також, якщо ви бачите, що проект якийсь переоцінений, наприклад, візьмемо тим самим біткоїном, так? А люди, які купували на, візьмемо там 20 тисячах, 30 тисячах, 40 навіть тисячах, продали на 60 тисячах доларів. І на цьому заробили, наприклад, ви купили за 30, продали за 60, ви зробили 100% прибутку. В даний момент зараз ця монета відстрелила і була навіть 15 тисяч доларів. Тобто на 15 тисяч доларів можна було купити в 4 рази більше, чим ви продали. Продали 100% зробили, зараз можна було відкупити за 15 тисяч і купити 4 монети, наприклад, так, за ті самі кошти, якщо ви їх, звичайно, не потратили. І чекати, коли ця монета вистрілить наступний раз. Або зараз була 15 тисяч місяць назад буквально біткоін, а зараз він коштує в районі 25 тисяч. Тобто вже 10 тисяч можна було б заробити на одній монеті. А якщо ви купили 4, то ви заробили 40 тисяч доларів. Також
як і в разі денної торгівлі, багато свінг-трейдерів використовують технічний аналіз. Однак, оскільки їхня стратегія буде більш тривалий період тривати, то фундаментальний аналіз також може бути дуже цінним інструментом. Свінг-трейдери, як правило, є більш зручною стратегією для початківців. Якщо ви початківець, то слідуйте саме такій стратегії. В основному тому, чому це не пов'язано з стресом від динамічної денної торгівлі. Тому що скажу так, що якщо ви будете торгувати на фьючерсах, і ви початківець, то у вас буде і стрес, і ви будете керуватись емоціями. Тому що якщо ви побачите, що ваша монета, яку ви зайшли там в лонг або шорт, а вона йде в протиполежну сторону від того, як ви зайшли, то ви будете нервувати. І тим більше, якщо ви не поставили стоп-лоси та профіти, то будете собі потім гризти локті, що ви не зробили так, а не іначе, і втратили свої кошти. А зараз ми з вами поговоримо про позиційну торгівлю. Також її називають ще трендовою. Що це таке? Дивіться, це довгострокова стратегія. Трейдери купують активи, щоб утримувати їх протягом тривалого періоду часу і зазвичай утримують місяцями. Мета трейдерів – це отримати прибуток, продавши ці активи за вищою ціною в майбутньому. Що відрізняє позиційні угоди від довгострокових свінг-угод, так це обґрунтування їх розміщення. Позиційних трейдерів цікавлять тренди, які можна спостерігати протягом тривалих періодів часу. Вони будуть намагатися отримати вигоду з загального напрямку ринку. З іншого боку, свінг-трейдери зазвичай прагнуть передбачити коливання на ринку, які не обов'язково корелюють з більшим широким трендом. Нерідко також можна побачити, що позиційні трейдери віддають перевагу фундаментальному аналізу, просто тому що їхні переваги дозволяють їм спостерігати за матеріалізацією фундаментальних подій. Це означає, що технічний аналіз просто-напросто не використовується. У той час, як позиційні трейдери працюють з припущенням, що тренд буде продовжуватися, і використання технічного аналізу може попередити їх про можливості розвороту тренду. Як і свінг-трейдери, позиційна торговля – це ідеальна стратегія для новачків. І знову ж тривалий часовий горизонт не дає вам широкої можливості обміркувати свої рішення. А зараз ми з вами поговоримо про скальпінг, що це за стратегія і для кого вона призначена. Дивіться, з усіх обговорених стратегій скальпінг має місце на найменших часових інтервалах, і скальпери намагаються вловити невеликі коливання ціни, часто просто-напросто входячи і виходячи з позицій протягом декілька хвилин, або навіть може бути і секунди. У більшості випадків вони будуть використовувати технічний аналіз, щоб спробувати передбачити рух ціни, і також використовують спред між попитом і пропозицією та інші фактори неефективності для отримання прибутку. Через короткі таймфрейми угоди скальпінгу часто дають невеликий відсоток прибутку, зазвичай менше 1%. Але скальпінг – це гра з числами, і тому якщо невеликий прибуток, що буде повторюватись, то часом може просто-напросто збільшуватись. Візьмемо приклад. В день ви можете заробити дуже багато позицій, зайти, і дуже багато відсотків. Наприклад, ви слідкуєте за якоюсь одною монетою, наприклад, слідкуєте за біткоїном. Так? І коли ви знаєте, що біткоін буде там падати чи рости там, в даний момент, так, то за ним повторюють і багато інших монет, також повторюють ці рухи. І тому ви просто знаєте, що, наприклад, біткоін йде вверх і за ним повторює там, наприклад, XRP, EOS і так далі тому подібне. Тобто ви можете зайти одразу в один той самий шорт або лонг. Наприклад, ви собі розрахували, що біткоін зловить рух за 5 хвилин, там 1% вниз, вверх, без різниці. Тобто ви одразу собі можете виставити на 1% прибутку і зробити собі там 10 угод, і тим самим ви на цьому можете заробити. Звичайно, поставте стоп-лосс і take profit. Звичайно, скальпінг – це не стратегія для новачків, і глибоке розуміння ринків і платформ, на яких ви торгуєте, і технічний аналіз – це життєво важливі для вашого успіху. Проте для трейдерів, які знають, що вони роблять, то визначення правильних паттернів використання короткострокових коливань може бути дуже прибутковим ділом. Що ж таке розподіл активів та диверсифікація? Термін розподіл активів і
диверсифікація зазвичай використовується як синоніми. Можливо, знаєте принцип з приказки одної: не кладіть всі яйця в один кошик. Тому що зберігання всіх яєць в одному кошику створює центральну точку відмови, і так само це стосується вашого капіталу. Якщо ви будете хранити всі свої кошти, всі свої заощадження в якомусь одному гаманці, ви можете легко залишитися без цих коштів. Для того потрібно робити диверсифікацію вашого портфеля. Наприклад, як я роблю, я в місяць собі можу виділити $100 для інвестицій. Як я їх інвестую? Я ці $100 ще ділю на декілька частин і тим самим, наприклад, закидую на спот якийсь определений відсоток, купляю якісь монети там на 10, 20, $30, так, допустимо. Деякі монети залишаю в доларах, в USDT, для того, щоб в майбутньому прикупити, наприклад, через декілька днів якась монета може просісти, або вийде якась нова монета, яку варто взяти, тому що вона може стрельнути вверх, а у вас вже не буде коштів, тому що ви все потратили. Також якийсь відсоток я відкладаю на маржинальну торгівлю, тобто на фьючерси. А зараз ми з вами поговоримо про хвильову теорію Еліота. Теорія хвиль Еліота EWT – це принцип, згідно з яким рухи на ринку слідкують психології учасників ринку. Хоча він використовується в багатьох стратегіях технічного аналізу, він не є індикатором або конкретною торговою технікою. Швидше за все, це буде спосіб структури ринку. Хвильовий паттерн Еліота зазвичай можна ідентифікувати як серію з 8 хвиль, кожна з яких є або рухомою хвилею, або корекційною хвилею. У нас буде 5 рухомих хвиль, які слідкують за загальним трендом, і 3 корекційні хвилі, які рухаються проти нього. Як це виглядає на практиці? Дивіться, це цикл хвиль Еліота з рухомими хвилями синіми і корекційними хвилями жовтими. Тобто рух іде догори, ви тут бачите, що це буде тренд висхідний, тобто йде вверх, далі йде корекція. Вверх йде корекція, вверх йде корекція. І тут вже є перелом тренду, і як ви бачите, що він пішов в несхідний. І пішов вниз, корекція, і також пішов далі вниз. Так само і на графіку це буде виглядати якось так. Зараз вам покажу, як це буде виглядати на графіку. Йде вверх, корекція, вверх, корекція, вверх, корекція. Також ви можете на графіку вибрати, вже є готова для вас. Можете знайти тут, це 1, 2, 3, 4, 5, 6 пункт, то є шаблони. І є паттерни, імпульсна волна Еліота. Тобто ви можете собі позначити, собі так, також намалювати. Також на графіку, як це буде виглядати. Наприклад, зараз знайдемо щось. Наприклад, тут є щось схоже, тобто пішло вверх, корекція, знову пішло вверх, знову корекція, і тут знову пішло вверх. Паттерни також мають фрактальні властивості, і що означає, що ви можете збільшити масштаб однієї хвилі, щоб побачити іншу модель хвилі Еліота. А в якості альтернативи можете зменшити масштаб та виявити, що досліджуваний вами паттерн також є єдиною хвилею більшого циклу хвилі Еліота. Теорія хвиль Еліота має неоднозначні відгуки, і деякі стверджують, що методологія занадто суб'єктивна, тому що трейдери можуть ідентифікувати хвилі різними способами, не порушуючи правил. Як і теорія Доу, хвильова теорія Еліота не є надійною, тому її не слід розглядати як точну науку. Проте багато трейдерів досягли великого успіху, об'єднавши теорію Еліота з іншими інструментами технічного аналізу. Ще один метод, який хочу з вами обсудити, це метод Вайкофа.
Метод Вайкофа це обширна торгова та інвестиційна стратегія, яка була розроблена Чарльзом Вайкофом ще у 1930 році. Його робота вважається наріжним каменем сучасних методів технічного аналізу на багатьох фінансових ринках. Вайкоф запропонував 3 фундаментальних закони: це закон попиту і пропозиції, закон причини і слідства та закон зусилля проти результату. Він також сформував теорію Composite MN, яка суттєво збігається з розбивкою основних трендів Чарльз Доу. Його робота в цій області особливо цінна для трейдерів криптовалют. З практичної точки зору метод Вайкофа є 5-ступінчатим підходом до торгівлі. Його можна розробити наступним чином. Це перше, це визначити тренд, який зараз є і куди він рухається. Друге, це визначити сильні активи. Вони рухаються разом з ринком або в протиположному напрямку. Третє, що вам потрібно зробити, це знайти активи з достатньою причиною чи достатньо підстав для входу в позицію. І чи варто ризикувати потенційною винагородою. Четверте, що вам потрібно зробити, це оцінити ймовірність руху. Чи вказують такі речі, як тести Вайкофа на покупку чи продаж на можливий рух, що пропонують ціна і об'єм, і чи готовий цей актив до руху. П'яте, що вам потрібно зробити, це час вашого входу. Як активи виглядають у порівнянні з загальним ринком і коли найкраще відкривати позицію. Метод Вайкофа був представлений майже століття тому, але залишається актуальним і до нині. Ще одна стратегія, про яку я хочу з вами порозмовляти, це покупка і холд. Стратегія покупка і холд, як не дивно, передбачає покупку та отримання активу. Це довгострокова пасивна гра, коли інвестори купують актив і потім залишають його в спокої незалежно від ринкових умов. Хорошим прикладом в криптопросторі є ходлінг, тобто утримання, що зазвичай відноситься до інвесторів, які вважають за краще купувати та отримувати актив протягом багатьох років, а не активно торгувати. Це може бути вигідним підходом для тих, хто вважає за краще інвестувати без втручання, оскільки їм не потрібно турбуватися про короткострокові коливання або подати на приріст капіталу. З іншого боку, це вимагає від інвестора терпіння і передбачає, що актив повністю не втратить свою вартість. Наприклад, як було з біткоїном, так? Ніхто не знав, що він так вистрілить. Так? І коли ще в далекому 2009-2010 році, коли він стоїв якісь центи, потім пішов коштувати долари. Тобто в мене навіть тут є записано, що в 2009-му ціна була 0, а в 2010-му ціна достигла практично $1. Дивіться, 2011 ціна коливалася від 2,22 до $15, 2012 від 3,80 до 16,41. І так і йшло з кожним роком більше і більше. І якби, наприклад, ви в 2010 році купили біткоїна, коли він стоїв $1, а вже в 2021 продали, коли його максимальна ціна була $69 000, то самі подумайте, що ви могли на цьому заробити. Що таке індексне інвестування? Індексне інвестування можна розглядати як форму покупку та холду, яка випливає з назви. Інвестори прагнуть отримати прибуток від руху актив у рамках певного індексу. Вони могли зробити це, купивши активи самостійно або вклавши в кошти в індексний фонд. Знову ж таки, це пасивна стратегія, і фізичні особи також можуть отримати вигоду від диверсифікації для кількох активів без стресу від активної торгівлі. А якщо ви ще не в курсі, у мене є телеграм-канал, в якому я розповідаю дуже багато цікавих речей. Ви бачите, що є деякі картинки мотиваційні. Також ви бачите, що є інформація, є дедлайн 25 лютого, тобто до 25 лютого можна зареєструватися в якомусь airdrop і отримати якісь NFT на загальну суму $7,5 тисяч. Тобто буде розіграно 50 NFT, тобто $7,5 тисяч розділять 50 переможців. Дуже багато є мотивацій на моєму відео, також дуже багато є всяких цікавих роздач, є новини. Підписуйтесь і будете слідкувати за мною і будете знати, де є можливості добре заробити. Що таке торгівля на папері? Торгівля на папері може являти собою будь-яку стратегію, але трейдер тільки вдає, що купує і продає активи. Це те, що ви можете розглянути як новачок.
або навіть як досвідчений трейдер, щоб перевірити свої навички і просто-напросто не ризикувати своїми коштами. Наприклад, ви можете подумати, що відкрили хорошу стратегію для визначення часу падіння біткоін і хочете спробувати отримати прибуток від цих падінь до того, як вони відбудуться. Але перш ніж ви будете ризикувати всіма своїми коштами, можете вибрати торговлю на папері. Це може бути так само просто, як записувати ціну під час відкриття шорт-позиції і ще раз, коли ви її закриваєте. А також ви можете використовувати будь-який симулятор, що імітує популярні торгові інтерфейси. Основна перевага паперової торгівлі полягає в тому, що ви можете тестувати стратегії, не втрачаючи при цьому грошей. А якщо щось піде просто-напросто не так, ви можете отримати уявлення про те, які ваші були дії при виконанні з нульовим ризиком. Зазвичай ви повинні знати, що торгівля на папері дає вам лише обмеження уявлення про реальне середовище. Важко відтворити справжні емоції, які ви будете відчувати, коли справа стосується грошей. Також симулятор вам може дати помилкове уявлення про пов'язані витрати на комісію, якщо ви не врахуєте їх для конкурентних платформ. Як же торгувати? Зараз розглянемо на прикладі. Візьмемо, наприклад, днівну торговлю, так, один день, так. І ви собі поставили якісь межі, наприклад, за останній тиждень. Це у нас коли 21 по 14 число, так? От ви дивитеся, що з 14 числа, бачите, біткоін, наприклад, з даної позиції, звідси виріс до цієї позиції. І як ви бачите, що біткоін на протязі останнього тижня ходить між цими двома рівнями. Тобто там візьмемо 25, скільки там було, 25 300, але було там 25 200. 25 200 було максимальне. І там 21, скільки було, 21 500, так? Тобто між двома цими значеннями біткоін ходить. Тобто ви зараз бачите, що біткоін дійшов до значення 25200 і зараз є 24. Тобто він цей тиждень йшов догори. Тобто можна предположити, що зараз на протязі наступного тижня він може піти вниз. І ви можете собі виставити якийсь ордер, наприклад, взяти коротка позиція. Коротка позиція – це ордер в шорт. І вибираєте, наприклад, по ринку, так, 24 429. Ви берете і ставите собі стоп вище лінії цих об'ємів, наприклад, і take profit ставите на саму лінію. Тобто ви бачите, що тут буде 5 до 4,79 до 11,82. Тобто ця точка входу буде дуже погана, тому що ваше соотношення є 1 к 2. Тобто мінімально потрібно робити 1 до 3. Тобто, що вам потрібно було зробити, просто-напросто десь зайти трохи раніше. Наприклад, можна було тут зайти так, 2,86, і тоді поставити ваш стоп-лосс, що вас точно не виб'є. І тоді ваше співвідношення було би 2,98, майже 3% до 13,34. Тобто було би 1 до 4. І це було б дуже добре співвідношення, і могли б ви заробити на цьому дуже хороші гроші. Це що касається днівного таймфрейму. Звичайно, ви можете передивитися інші таймфрейми і можете знайти вигідніші, більш вигідніші для вас позиції. Можна взяти, наприклад, як було за останній день. 21. Беремо тут так. Тут ми бачимо, що було на 24 800, зараз 24 400. Тобто можна було б зловити і такий рух,
Там, добре, візьмемо 25, так, і 24, зараз є 400. Але ж можна було б зробити рух в 2%. Як ви бачите, що такий рух був досить швидкий сьогодні, тому що сьогодні о 9 годині протягом години біткоін відкрив свічку 25011, а максимум було 25300 і мінімалка була 24600. Тобто, а відкрився 25. Тобто, з цих 25 можна було навіть 25 тисяч зайти і на 24 635 вийти з угоди в шорт-позицію і зробити на цьому 1%. Можна так заробляти кожного разу. В принципі, це на сьогодні все, що я хотів з вами поговорити. До зустрічі в новому відео.